кінці та пошкоджена апаратура. Кожні 5 днів в Україні нападають на журналістів, а погрози в соцмережах ще частіше переходять у реальні дії. Спільно захищати права та реагувати на насилля щодо медійників закликало Національний спілок журналістів України. Ми вийшли на вулиці Дніпра, аби запитати у городян, чи вважають вони професію журналіста небезпечною і з їхньою допомогою скласти рейтинг найризикованіших професій. Їх вбивають, а справи заморожують, не розслідують. Винних не знайдено. Таких куча справ. Сотні, тисячі. Ну, воєнні журналісти, наприклад. Которые, наверное, политику хотят как-то изменить, положение. Я думаю, да. Я думаю, это одна из самых опасных. Ну, если журналист честный. И мне кажется, таксисты опасно. И военным быть сейчас в наше время опасно. Я даже не знаю, в ковидном отделении врачом, медсестрой быть опасно. Все рискуют, шахтеры рискуют постоянно. Ну, вот получается, и журналистов сейчас очень опасно. Найнебезпечніше. Адвоката. А чому так? Тому що я адвокат. Якщо ви працюєте з людьми, достатньо агресивні бувають зараз люди. Не такі позитивні, як повинні бути. Ну, а якщо в гарячих точках журналісти, то дуже опасно. Журналісти говорять правду, це демократична така от професія. І, понятне діло, за правду потрібно платити. Я думаю, якщо ви знімаєте якісь неблагополучні, так скажемо, новини, то имеет место быть неблагополучной профессией. На данный момент это профессия врача, так как я медик. В связи с нашей эпид-ситуацией в стране. Всі професії можуть бути безпечні і небезпечні, дивлячись від того, хто нею займається і як до цього відноситись. Вони себе наражають на небезпеку, якщо виявляють якісь вади, і люди цим невдоволені. І можуть відреагувати якось неадекватно, або це може бути замовлення. Много происшествий, когда тот же журналист может поехать где-то на пожары, убийства и прочее. Поэтому я думаю, что это очень опасно. Пожарник. А почему? Я думаю, ну потому что он больше всего с огнем работает. Ну, спасает не только животных, но и людей. Наверное, военные. А, не так давно, помните, как у нас срезали бигборды с рекламой? Ну, я думаю, вы все помните, как пострадали невинные журналисты, которые просто освещали события. И таких примеров очень много, поэтому, конечно, очень опасно. Особенно журналистам стоит бояться тем, которые говорят правду. Мабуть, ті люди, які зараз в АТО знаходяться, я догадаю, що, на мою думку, це так, такі люди. Наверное, те, кто работает в МЧС, армия, это самые. Потому что они в опасных для жизни ситуациях оказываются. Вот еще полиция, там, ну, пожарные очень опасно тоже. Ну, такие опасные, да.